пральні машини передали волонтери товариства «Червоний хрест» двом лікарням у Кропивницькому. Три отримала дитяча міська, інші три – обласна дитяча лікарня. Техніку під потреби медзакладів вдалося придбати завдяки компанії Samsung за підтримки мережі «Епіцентр». Обладнання встановлять у відділення, де прати доводиться найчастіше, каже Василь Хорощак, директор обласної дитячої лікарні. Є відділення такі, як відділення для новонароджених, розумієте, ці ж діти. От, і потрібно прати і пелюшки, і білизну. От, є хірургія, де після операції потрібно негайно попрати це все. Samsung Electronics передав побутову техніку в дитячі лікарні, в будинки дитячого типу, в інтернатні заклади, саме де лікують або перебувають дітки. Ця акція спрямована на забезпечення пральними машинками, холодильниками і мікрохвильовими. Ну, перша партія прийшла сьогодні, ви бачили, це пральні машинки.